Розділ перший міс Полі. Цієї червневої днини міс Полі Гаррінгтон увійшла до своєї кухні трохи поквапливо. Варто зауважити, що вона зазвичай не дозволяла собі рвучких рухів. Предметом її гордості були вихованість і добрі манери, та на сьогодні надто вже вона поспішала. Ненція камила посуд, здивовано поглянула на господиню. Дівчина працювала тут лише два місяці, але вже добре знала, що міс полі ніколи не квапиться. Ненсі. слухаю, пані. Весело відгукнулася дівчина, утім не припиняючи витирати насуго глечик, який тримала в руках. Ненсі. у голосі міс Полі з'явилися суворі нотки. Коли я з тобою розмовляю, ти маєш припинити роботу і уважно мене слухати. Дівчина почервоніла. Вона поставила глечик на стіл, ледь не зваливши його рушником. Так, пані, я так і робитиму, затинаючись, мовила ненці, підхоплюючи глечик. Просто ви ж самі звеліли мені швиденько вимити весь посуд, от я і не гаю часу. З мене годі, ненці, я не прошу пояснень. Мені потрібна лише увага, насупилася господиня. Так, пані, дівчина ледве втрималася, щоб не зітхнути. Іноді їй здавалося, що цій жінці ніколи не вдасться догодити. Ненці досі ще не служила в чужих людей, та коли помер батько, а мати почала хворіти, комусь потрібно було забезпечувати родину, у якій, окрім Ненці, було ще троє малих дітей. Дівчина відчувала, що це її обов'язок, тому була дуже щаслива, коли вдалося знайти місце на кухні місполі у розкішному будинку на пагорбі. Родина Ненці жила в містечку Корнері за шість миль звідси. Тож раніше вона знала мізполі як володарку маєтку Гарінгтонів та одну з найбагатших землевласниць околиці. На роботу вона влаштувалася два місяці тому, тепер Ненсі чудово знала, що міз Полі це педантична жінка із суворим обличчям, яка терпіти не може дзенько ножа, що впав на підлогу та гучного стукання дверей. А ще ця жінка ніколи не сміхалася, навіть якщо з ножами і дверима все було гаразд. Коли закінчиш усю вранішню роботу на кухні, прибери маленьку кімнатку на горищі, звеліла міс Полі. Постав там ліжко підмети, звісно ж, після того, як винесеш усі скрині і коробки. Добре, пані, а куди ж подіти всі ці речі з горища? Перенесеш їх у його передню частину. Трохи вагаючись, міс полі продовжила. Мабуть, усе таки варто тобі сказати. До нас приїжджає моя небога міс Поліана Вітієр, їй 11 років. Ця кімната для неї відтепер вона житиме тут. До нас приїде маленька дівчинка. О, як чудово, захоплено скрикнула ненсі, згадуючи власних малих сестричок, які залишилися в корнері. Чудово, мені здається, це слово тут не зовсім доречне, зауважила міс Поліа. Однак я робитиму все, що зможу, це мій обов'язок, а його треба дотримуватися. Що кененці залило рум'янцем. Звісно, пані, я просто подумала, що маленька дівчинка вас звеселить, мовила вона. Дуже дякую, сухо відповіла леді, але я не бачу в цьому жодної потреби. Та все одно ж вам буде приємно, що рідна не Бога поряд. Наполягала ненці, відчуваючи, що потрібно гарно підготуватися до зустрічі з маленькою, дуже самотньою незнайомкою. Міс полі погорливо задерла підборіддя. Знаєш, ненці, тільки тому, що мені пощастило мати сестру, яка вчинила дурницю, вийшовши заміж за бідака та привівши на цей світ зовсім небажану дитину. Я аж ніяк не вбачаю в усій цій ситуації приводів радіти від такої звістки. Однак, як я вже казала, мені властиве почуття обов'язку. І не забудь гарно повимітати павутіння з усіх кутків горища, суворо закінчила господиня, виходячи з кімнати. Так, пані, зіткнула ненці, беручи до рук глека, який уже майже висох. Коли міс Полі повернулася до своєї кімнати, її погляд мимоволі впав на лист, отриманий кілька днів тому. Його надіслали з віддаленого західного містечка, і він став для неї неприємною несподіванкою. Лист адресували міс Полі Гаррінгтон із Белдінгсвіля, що у Вермонті, ішлося в ньому про таке. Шановна пані, на превеликий жаль мушу сповістити вас про те, що преподобний Джон Вітіяр помер два тижні тому, залишивши дитину дівчинку 11 років. У спадок він не заставив нічого, окрім кількох книжок, та це й не дивно. Як ви, мабуть, знаєте, він був пастором у маленькій місіонерській церкві, а дохід отримував дуже мізерний. Наскільки нам відомо, преподобний Джон був одружений із вашою покійною сестрою, однак він дав мені зрозуміти, що стосунки вашої родини не підтримували. Однак Джон вважав, що ви візьмете дитину до себе, аби дати їй добре виховання і освіту, адже це ваша небога. Саме тому я і пишу цього листа. Дівчинка буде готова до від'їзду якраз тоді, коли ви отримаєте цього листа. Якщо ви згодні взяти її під свою опіку, будь ласка, сповістіть мене про це якомога швидше, оскільки мої знайомі збираються їхати на схід і могли б узяти її з собою до Бостона. Там дівчинку мають посадити на Белдінсвільський потяг. Звісно, вам повідомлять, коли саме та на якому потязі Поліана прибуде до міста. Чекатиму від вас, звіски, з повагою, Еремія О. Уайт. Дочитавши листа, міс Полі спохмурніла, згорнула його і поклала в конверт. Вона дала відповідь ще вчора, написавши, що, безперечно, забере дівчинку до себе, адже вона чудово знала, що таке обов'язок, хай би якою неприємною здавалася ноша, звалена на її плечі. Жінка сиділа, тримаючи листа в руках і згадуючи свою сестру Дженні, матір цієї дівчинки. Вона пригадала часи, коли 20-річна Дженні наполягла на своєму одруженні з молодим місіонером, незважаючи на те, що вся родина була проти такого нерозумного кроку. З нею хотів одружитися дуже багатий чоловік, і для батьків він був значно кращим варіантом, аніж якийсь пастор. Однак не для Дженні. Багатій був уже в літах, тоді як пастор молодий та сповнений ентузіазму – і ідеалістичних міркувань його серце переповнювало кохання не дивно, що саме його обрала Дженні. Вона вийшла за нього заміж і поїхала на південь як дружина місіонера. Після того вони довго не спілкувалися. Міс Полі добре це пам'ятала, адже їй наймолодша сестер тоді було 15. Родина не мала бажання спілкуватися з дружиною місіонера. Щоправда, Дженні їм писала, а останню дитину назвала Поліаною на честь своїх сестер. Інші її діти померли. Лист про Поліану став останнім. Потім вони отримали від пастора коротку і сумну звістку про те, що Дженні померла в маленькому західному містечку. Час не стояв на місці для мешканців розкішного будинку на пагорбі. Міс Полі задумливо дивилася на долину, що розкинулася біля. Підніжжя пагорба і думала про те, як змінилося її життя за останні 25 років. Їй уже виповнилось 40 і вона залишилася зовсім одна. Батько, мати, сестри усі померли. Протягом багатьох років вона була єдиною незмінною господиною будинку та сподкаємицею всіх гроші свого батька. Знаходилися люди, які відкрито співчували її з приводу самотності. Були і ті, хто радив узяти до себе компаньонку і жити разом. Та міс полі не потрібні були співчуття і поради. Вона завжди казала, що не почувається самотньою. Навпаки, їй дуже приємно залишатися наодинці із собою. Їй подобалася спокій та тиша. Але тепер міс полі підвелася з похмурим обличчям і стиснутими в тонку лінію губами. Звісно, це добре, що вона така відповідальна жінка і має почуття обов'язку, але не такий простий у неї характер, щоб ставитися до всього цього спокійно. Угу. Поліана, чи чули ви більш недоречне ім'я аніж це?